Доброго і казкового вечора всім, хто раптом опинився тут. Я чомусь думаю, що величезна кількість людей з огляду на стан самоізоляції нині знаходиться в інтернеті. Хвала інтернетним богам, що дають можливість нам спілкуватися, навіть не дивлячись на те, що ми певною мірою зачинені по домівкам. Сьогодні я навіть починаю свій вечір з того, що беру антисептик і першим ділом це ретельно-ретельно вичищаю, вимиваю свої ручки. І тепер з чистими руками і з чистими думками можна починати вечірню казку для дорослих. А вже зовсім скоро ми будемо святкувати день народження одного дуже знаменитого одесита. І як багато хто знає, а можливо хтось не знає, що був такий одесит. Звали його Микола Васильович. Напевне, інтелектуали або ті, хто швиденько шмигне до Гуглу, відразу здогадаються, що мова сьогодні піде про Корнія Івановича Чуковського. Якщо ви не знали, що він одесит, ну, тепер знаєте. І сьогодні ми з вами познайомимося з актуальною історією, яка називається «Мий Додир». Простирадла повтікали, ковдра з ними за поріг. І подушка, мов скакушка, мов та жаба скрекотушка, пострибала хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко злягла. Хочу я напитись чаю, але що це? Сам не знаю. Самовар мій повний вщерть, утікає шкереберть. Що зробилося, від чого все кругом? Підхопилось, завертілось, закрутилося млинком. Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. Все літає, утікає, що аж курява кругом. Тут із маминої спальні клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечупарне, неумите поросятко, схоже ти на сажотруса. Ти на себе подивись, в тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти, тож від тебе і штаненята сміх сказати штаненята, геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята і мишенята, і жучки, і павучки, тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний мой додир. Умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну «Воювач!» У кімнату цю з юрбою умивальники влетять, і загавкають, завиють, заскригочуть, завищать, і брудного замазуру всі ухоплять чим скоріш, просто в річку, з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав «Карабараз!» І щітки попідбігали, задричали, затріщали, і давай мене вмивать, ще й приказувать. Я бруднулю мию, мию, мию носа, мию шию, ти бруднули не забудь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, змила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати прутко кинувся тікати, а вона у слід біжить, ще й гукає «Ей, ловіть!» Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь,
Мій друг хороший, крокодил старий іде, він Тотошу і Кокошу на пругу веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув. І тоді ногою туп, ще й кричить, він двома ногами губ, ще й гарчить. «Ти брудніший, ніж земля!» Він сказав, «Забирайся звідсиля!» Загукав, «А як ні, то дожину!» Він сказав, «Розтопчу і проковтну!» Загукав, «Ех, як кинусь я додому утікать, як візьму я в руки ноги обмивать, милом, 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 милом умивався без кінця, змивив ваксу і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плигають, а за ними й пиріжок, ну, бо з'їж мене, дружок, а за ними бутерброд, підлетів і прямо в рот». От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, арифметика метнулась із абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний модир, умивальників начальник і мочалок командир, підбігає і танцює, і цілує, і каже так. От тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я. Не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба умиватись, умиватись треба нам. Ви, бруднулі, замазулі, сором вам, так, бруднулі, замазулі, сором вам. Хай славиться мило пашисте, ручник хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж, бо митись, купатись, пірнать, хлюпатать, полоскатись у ночвах, у мисці, у ванні, в струмку, у ставку, в океані, і в річці, і в бані. Старі й молоді, слава довічна воді! Нагадую, що це був славнозвісний твір, який називається «Мий до дір». А написав цю історію Корній Іванович Чуковський, славнозвісний одесит. Переклад, до речі, цієї історії здійснив Максим Рильський. Як і обіцялося, після казочки ми робимо ось так. Гарненько витираємо руки, щоб з чистими руками послухати хорошу мелодію, або, можливо, вже комусь час готуватися до сну. А можливо, хтось буде ще сьогодні працювати. Я, наприклад, сьогодні цілісінький день записував різні треки для одного дуже важливого проекту. Ну, а тепер прочитав казочку і можу спокійно відпочити і з чистими руками навіть повечеряти, не дивлячись на пізній час. Гарного всім і чистого вечора. Бережіть близьких, рідних, особливо стареньких, ну і, звичайно, себе. На все добре, будьте здорові.